трохи виноградної техніки. Лужок виноградний, рихлітель виноградний з боронами від культивації. Ізмельчитель для ізмельчення лози. Мехсапа, толкаючі. І от, в принципі, грібки двох видів. Одна от тяжова така, все, що хоч вигриба, масивна така, яку використовуємо. І друга така більш облегчена. Так, зараз трохи пройдемо. Такий облегчений на рамочки варіант. Ну, я б не сказав, що вона геть легенька. Це вже чисто виноградна. Оприскуватель для бур'яна.